сьогодні працюємо на новому об'єкті, де ми носимо лав на матеріальчі дорогі марки Фейдал. Так він вже грає в базовому кольорі. Зарані в нас стіни вже підготовлені, проклеєно все, побрунтовано грунтовкою дорогої марки Фейдал. Після чого покрашуємо стіни в два шари шовковисто-матовою фарбою сімерочка. В два шари для того, щоб краще укривала стіну. Після повного висихання ми починаємо носити нашу стінку. У нас вже є початок, ми трішки нанесли. Далі набираємо трішки матеріал на гладочку і наносимо на стінку. Наносимо рівномірно, руким слоєм, розтягуємося з однієї сторони. Після цього формуємо наші лісники. Одного немає нічого. Лісники малюються дуже легко, в різні сторони. Вилучити нашу матеріалу і продовжуємо повторяти дану процедуру. Ну, наші лісники. Наносимо невеликий участок, після чого вертаємося там, де ми вже нанесли, і починаємо розбивати наш матеріальчик такими самими плавними рухами. Процедуру повторюємо приблизно декілька разів. Залежно від кімнатної температури, часу висихання, потрібно задивитися вже по стінам. Розбиваємо. Не забуваємо, що лава погано стикується, тому потрібно працювати швидко, не давати матеріалу пересихати. А так уже у нас виглядає стіна, яка вже готова, зроблена. Так все виглядає в готовому вигляді. Тому всім вдалого дня і у вас все вийде.